Історичний Хронос. Базарська трагедія має стати шанобливим уроком для сучасників. Чи можна вберегтися від трагедії? Заслужене свято для героїв. Десантникам зробили спеціальний прийом. Їм дарували шану та увагу як діти, так і можновладці. Процвітаюче волонтерство. Благодійність та волонтерство набирає неабияких обсягів в області. Внесок у перемогу роблять як трирічні малюки, так і 90-річні люди. Саме небайдужість спроможна врятувати як нашу країну, так і душі людей. Про події, які варто знати більше, поговоримо сьогодні в інформаційно-аналітичній програмі «Акценти». Вітаю вас! Цього тижня домінували теми, що пов'язані із захистом України. Втім, таким логічним перегуком з минулим стала ще одна сторінка історії. В області вшанували пам'ять героїв базару. Понад 90 років тому там були розстріляні вояки армії УНР, які відмовились переходити на бік Червоної армії. 359 патріотів загинули, співаючи гімн України. Десятиліттями радянська влада замовчувала цей факт, а активістів, які намагалися відновити історичну справедливість, переслідували та залякували. І лише на початку 90-х років герої базару були гідно вшановані громадськістю, а у 2000 році силами патріотів та української діаспори з Великобританії там встановили меморіал пам'яті героїв базару. Чому таку сторінку історії варто пам'ятати у сюжеті Галини Ковальчук? Я сюди приїздив у 1990 році і мав розмову з місцевою жителькою Галиною Єсипчук. Вона тоді була вже старенька, навіть з ліжка не вставала. То вона казала, що під час цих подій 21-го року вона мала 16 років. Її батько, суддя, якраз заколов кабана. Мати нав'язала вузол свіжини, дала хліба і сказала занести до церкви. Котовці пропускали людей із продуктами, бо вони не мали чим їх годувати, цих полонених. Хоча ж бій був 17-го числа, а це вже от 20-21-го число. На Житомирщині вже понад 20 років вшановують пам'ять героїв базару. Відомості про те, як радянська влада розстріляла та забила на смерть патріотів, які хотіли незалежності для України, приховували від людей майже 70 років. Місцеві жителі, які були свідками тих подій, боялись розповідати цю історію. А перші патріоти, які намагались відновити історичну пам'ять, були жорстоко побиті кадебістами. В міліції було чоловік 50. Пустили нас трьох однією машиною. Ми у Недашках побачили, справді перекрита дорога, справді багато селян. Але чомусь серед цих селян багато таких людей, таких солідних чоловіків, у новеньких кухвайках і в пижикових шапках. І здебільшого розмовляють російською мовою. Ми пізніше довідалися, це був партактив чотирьох довколишніх районів. Дали їм однакові гасла, не допустимо бандерівців, петлюрівців, забирайтесь до свого Львова. Я став говорити, що чекайте, який Львів? Я ось із сусіднього Радомиського району, ми приїхали з Києва. У мене вихопили диктофон, вихопили торбинку з листівками. Ну, одне слово, мені там вдарили одночасно по печінці і по нирках, аж я кавкнув. Ну, треба виходити. Мене підібрав Олексієнко Володимир, а його перед тим побили, йому чуба вирвали вже. Голова політичної партії «Свобода» Олег Тягнибок наголошує, що сьогодні без пам'яті про героїзм наших патріотів минулого нація не матиме майбутнього. Свободівці вже понад 10 років приїздять до села, аби вшанувати пам'ять про тих, хто не зрадив Україні і поліг смертю героїв. І про це українці повинні пам'ятати і робити відповідні висновки, і пам'ятати, хто все це спричинив. Тому зараз українське суспільство повинне наполягати, щоб влада якнайшвидше ухвалила, зокрема, свободівський законопроект про заборону комуністичної ідеології і підняла на належний рівень питання національної пам'яті.
У Вікіпедії є стаття, присвячена цій події. У ній, зокрема, зазначається: 10 листопада 1921 року під час листопадового рейду через базар проходила подільська група, командувач Сергій Чорний, армії Української Народної Республіки. 17 листопада 1921 року в селі Малі Міньки поблизу базару у ході другого зимового походу в бою з радянськими військами 9-та Кримська кавалерійська дивізія Котовського зазнали поразки волинська група армії УНР під командуванням генерал-хорунжого Тютюнника. Понад 400 повстанців загинуло. Деякі, щоб не потрапити до рук більшовиків, заподіяли собі смерть. 537 опинилися в полоні. З останніх десятки поранених померли. 41 офіцера піддали подальшим допитам. Решту, 359, засуджено на смертну кару. Після суду полонених перевели до базару і розмістили в церкві. 23 листопада 1921 року в базарі більшовиками було розстріляно 359 полонених учасників походу, з яких ніхто не погодився перейти на службу до Червоної армії. 21 числа сюди було виведено всіх полонених і тут їх розстріляно. Точних обставин ми того не знаємо. Уявімо собі, така величезна маса людей, 359 чоловік. Можливо, вони групами їх розстрілювали, але той факт, що вістовий Шостак сказав, що вони не перейдуть на бік червоних і заспівали гімн Україна, то це підтверджено багатьма. Наказ розстріляти українських патріотів Української Народної Республіки віддав особисто червоний командир Григорій Котовський. Тому біля пам'ятного знаку героям базару люди вимагали від влади перейменувати вулиці та навчальні заклади, які носять ім'я катів українського народу, таких як Котовський, Щорс, Ленін та інші. Представники обласної влади подібні ініціативи підтримують, але наголошують, що цим питанням повинні займатись органи самоврядування кожного населеного пункту, де жителі вимагають перейменування. В сьогоднішніх умовах, особливо, коли ми всі стоїмо не те, що перед обличчям агресора, а ми дійсно вже воюємо. Я думаю, що питань з проходженням цієї ініціативи через міську раду не буде. На цьогорічному вшануванні пам'яті героїв базару виступив Теодор Дячун, член УПА з 1945 року. Чоловік каже, владі слід поспішити, аби на державному рівні встигнути вшанувати його побратимів, адже з кожним роком їх лишається все менше. Перейшов московські катівні, і от бачите, живу, і кожен рік сюди приїжджаю, починаючи з 92-го року. Українську повстанську армію надихала оця кров героїв базару, Батурин, Крути. От що надихало Українську повстанську армію. Цьогоріч вперше участь у заході взяли ліцеїсти Київського ліцею імені Івана Богуна та оркестр Збройних сил України. Галина Ковальчук, Сергій Кобилянський. Спеціально для програми «Акценти». А далі про тему, яка для Житомирщини є приводом для гордості і занепокоєння водночас. Адже військові з 95-ї окремої аеромобільної бригади виконують найнебезпечніші і відповідальні завдання на сході України. І справді, не лише захищають, а й звільняють українські землі від ворога. Зараз кілька підрозділів десантників перебувають у Житомирі. Цього тижня вночі повернувся ще один підрозділ, так звані кіборги, які захищали Донецький аеропорт, або їх ще називають «Ведмежа рота». І цього ж тижня десантникам присвятили велике свято. Його організували як діти, так і можновладці. Емоції та факти відстежували Олена Кучмій та Іван Поліщук. Із зони антитерористичної операції повернулися на ротацію більше 300 військовослужбовців 95-ї окремої аеромобільної бригади. З цієї нагоди представники обласної влади та вихованці Житомирського центру творчості дітей і молоді підготували концертну програму та представили виставку творчих робіт. Від патріотичних витворів мистецтва у деяких воїнів наверталися сльози в очах. Про те, що було ще кілька днів тому, згадувати не хочуть. Поранення, да, під час бою. Ну, тобто це саме таке враження, яке, ну, негатив викликає. Коли отримав поранення, було дуже великий період часу, мене не могли
забрати з поля бою. Сам яскраві моменти – це коли від наших діточок маленьких привозили нам листівочки, оберіги всякі, ну таке, що зроблено їхніми руками. Керівники гуртків кажуть, що школярі не забувають про своїх героїв, всіляко намагаються підтримати їх бойовий дух. Наші вихованці робили сувеніри, купляли солодощі і ходили у військовий шпиталь. Робили такі вітальні листівки і відсилали їх у зону АТО. Також ми приймали участь у акції, в якій приймали участь всі навчальні заклади Житомира. Ми в'язали шарфи, теплі шарфи, дуже довгі, дуже важко було, тому що працювали і діти, і керівники. Але ми це зробили і теж відправили, щоб наші військові не замерзали. На думку очільників області, святкова атмосфера допоможе військовослужбовцям поліпшити настрій, морально відпочити та відчути підтримку своїх земляків. У нас зараз такий час, що одне з таких найважливіших – це є матеріальна підтримка. Але оця духовна, я б сказав би, не моральна, а духовна підтримка, оцей сигнал для них, що Житомирщина дійсно завжди думає, пам'ятає і переживає за них, оце є основне. Тобто такі заходи для того, щоб, ну, ви всі розумієте, вони пройшли через бойові дії, через лихоліття війни, вони бачили дійсно жахіття, тому їм потрібно якесь відновлення оцієї, знаєте, людяності і таких найкращих почуттів. Ну, наскільки ми чуємо від командування, то вони будуть знаходитися порядка 25 днів. І потім будуть знову готові виконувати ті завдання, які будуть поставлені. Ми вдячні саме цим хлопцям і всім тим, хто сьогодні на сході нашої країни робить все для того, щоб зберегти мир навіть в нашому місті і зберегти цілісність нашої держави. Тому ми завжди поряд. За сумлінне виконання службових обов'язків під час проведення антитерористичної операції на військових чекали ще грамоти та подяки від обласної і міської влади. Вечір, присвячений героям-десантникам, розпочався з хореографічної постановки, яка символічно відтворила усі драматичні події, які пережила Україна протягом року. Атмосфера волі та гідності цього вечора панувала як на сцені, так і в глядацькій залі. Хлопці з 95-ї бригади, яка вже стала легендарною, запевняють, що з бойовим духом у їхньому братстві все гаразд. Не помінялось нічого, як у нас було друг за друга, так до сих пор і до кінця, я думаю, буде. Друг за друга держимося, підтримуємо друг друга. Навіть якщо не там, то дзвонимо, передаємо передачі. Настроєні всі йти до кінця. В принципі, нормальний, бойовий. Буває, так. Да, бойовий дух, я думаю. Ніхто не падає духом, підтримка є. Цього разу без трибуни свої слова вдячності говорили обласні та міські можновладці. Відзначали заслуги десантників та запевняли в тому, що зроблять усе, аби гідно підтримати їх за їхню мужність. Я скажу вам відверто, і це думка не лише жителів нашої області, не лише жителів нашої країни, а я думаю, усього цивілізованого світу. Ви є справжні герої. Ви є герої нашого часу. За 95-ту бригаду знають сьогодні дійсно не лише в Житомирі, не лише в Житомирській області, а і за межами області, і за межами України. А та сама гаряча точка, яка і по сьогодні є в Донецькому аеропорту, тісно зв'язана із вами, із 95-ї бригади. Після нетривалих промов та вручень у залі драмтеатру розпочався концерт. Кожен з його учасників знаходив свої слова підтримки для тих, хто виборює цілісність нашої держави. Бійці 95-ї у розмові не приховують своєї зворушеності. Говорять, що для них така підтримка земляків нині варта багато чого. Да, такі заходи треба підтримувати моральний дух, бойовий дух. Понімаєш, що люди підтримують. Ну і це дає... Показує тим, що є люди, яким не все одно, які знають, що наші бійці знаходяться там, які воюють, захищають державу. Думаю, це також дає. А ви як думаєте? Я теж підтримую товариша. Теж все правильно. Це дуже підтримує. Навіть буває до сліз. Чекають, так, да, чекають, повертаємось, стараємось повернутися, дзвонимо, пишемо в будь-яку хвилину вільну.
Кількість медичних знань має особливе значення, адже значною мірою від своєчасної і професійної допомоги безпосередньо залежить життя потерпілих чи хворих. У Бердичівському медичному коледжі саме конкурси професійних навиків та знань є пріоритетними у навчальному процесі. Про тих, хто завтра лікуватиме та рятуватиме життя – далі у відеосюжеті. Розширення навчальної бази та постійне поповнення новими приладами – усе для того, аби йти в ногу з часом і отримувати сучасні знання. Адже медпрацівники – саме ті, хто рятує і надає своєчасну медичну допомогу. Бердичівський медичний коледж – не виняток. Всередині коледжа, тобто покращує матеріальну сторону навчальних аудиторій для того, щоб дітки наші мали нормальні умови, коли приходиш, як говориться, щоб народ на роботу приходив як на свято. От. Вимоги залишаються до наших дітей, які були. Як би там що не показували і не розказували, що робиться в медичному коледжі, коледж йде правильним шляхом. Сьогодні медичну справу за трьома напрямками у коледжі вивчають майже 800 студентів. На сьогоднішній день у нашому коледжі навчається 756 студентів на трьох відділеннях. Відділення лікувальна справа, відділення сестринська справа та стоматологія ортопедична. Також ми маємо курси підвищення кваліфікації для медичних сестер і маємо курси масажу і курси косметик, це які дають робітничі професії. Теорія тісно пов'язана з практикою, а вже практика може бути не лише потрібною, а й цікавою. В нас відбувається тижневик терапевтичних дисциплін. І сьогодні ми традиційно проводимо конкурс серед третіх курсів медсестер на тему «Медсестра БМК-2014». Це професійний конкурс. Такі змагання – це поєднання і потрібних знань, і естетики. Втім, третєкурсниці, які брали участь у професійному змаганні, наголошують, медицина вже стала невід'ємною у їх житті. Вчитися важко, але мені подобається. Ну, це моя мрія з дитинства. Я з дитинства мріяла бути медсестрою. Ну, і надію, що моя мрія збудеться. І вже тепер є усвідомлення, наскільки важливими у порятунку людських життів може бути освіта. Уже зараз за здоров'я майбутнього нашого молодого покоління. Я думаю, якщо ми будемо думати про це, то в нас і буде покоління. Здорове і нормальне. Для цього їм потрібно розвиватися, їм потрібні нормальні умови, щоб займатися фізичною культурою. Тим часом керівний склад коледжу наголошує, медицина має поступ вперед, а відтак і навчальний процес у їх медичному закладі зазнає постійних оновлень. Що колектив прекрасний, і я думаю, що ми і надалі будемо в такому же ракурсі працювати, от, щоб тільки покращити матеріально-технічну базу коледжу нашого і віддати всі свої, як говориться, знання і зусилля для того, щоб дітки максимально підчерпнули ці знання від нас, отримали їх прекрасні знання і пішли гарними спеціалістами від нас. Хто вищі навчальні заклади, університети, хто на роботу. Такими є деякі теми цього тижня. А ось у другій частині програми говоритимемо виключно про тих, хто має багато душу і чуйні серця. Чому? Переконайтеся самі. Де захищають від холоду? У Житомирі волонтери налагодили пошиття балаклав, яких чи не найбільше потребують українські захисники. Маленькі беззахисні патріоти. У житомирському будинку дитини не лише вихователі, а й трирічні вихованці докладають своїх зусиль задля перемоги. Вік не перешкода. І навіть відсутність зору не перешкоджає 90-річній житомирянці Катерині Іванівні проводити волонтерську діяльність і допомагати українським військовим. Саме життя розставило акценти, і актуальними стали теми та події, де головними стають люди з великими серцями. Цього тижня у Житомирі побувала відома українська співачка, журналістка і громадська діячка Анжеліка Рудницька. Далі її точка зору та враження про війну, взаємовідносини і прозу життя на сході України. Ми возимо в Луганськ, в якому вже давно нема хліба, хліб і їжу, яку ви нам привозите. Ну, волонтери всі, які українці збирають по всій країні. Одні беруть цю допомогу і швидко біжать додому, ну, тому що обстановка така, що не дуже хочеться гуляти.
інші дякують, плачуть, там готові цілувати руки і не можуть дочекатися, поки нарешті ці території знову будуть підконтрольні Україні. А інші беруть цей самий хліб і проклинають. І дівчина, яка їздить з гуманітарною допомогою, щоб зм'якчити картинку української армії, вона каже, я запитую цих жінок, які проклинають, от каже, ми люди з автоматами. Як ви думаєте, якби ми були такими, як ви нас зараз позиціонуєте, що б ми зробили? Ми б, мабуть, взяли цей автомат і просто б вас розстріляли. А ми вам даємо хліб. І це теж благодійність, та, коли ти не отримуєш ту радість, про яку, з якою я почала розмову, але ти все одно це робиш, бо інакше ти перестаєш бути людиною. І це теж дуже важлива благодійність. Я не, їм не, цим людям не дійдуть наші ангели, які дуже красиві, яких я дуже люблю. Але для мене такі люди і такі ситуації життєві, та, вони і є тією тихою благодійністю, можливо, про яку ніхто не розказує. Просто така була ситуація, коли ми про це говорили. От, але там і інший чоловік мені сказав, коли ми продовжували розмови про благодійність, він каже, ти знаєш, ми мусимо про це говорити, про благодійників і благодійність, навіть не тому, щоб приклад показувати іншим, хоча це теж дуже важливо, а тому, що кожен наш крок, про який ми розповідаємо всьому суспільству, це громадянська позиція. Він буде... А ось далі про маленьку і водночас велику спільноту небайдужих людей. Реальна історія про те, як менеджери можуть стати потрібними волонтерами, від результатів діяльності котрих залежить, чи буде тепліше нашим захисникам. Так ось, у Житомирі розпочали шити балаклави. Якщо одні військові підрозділи більш-менш забезпечені, то інші, приміром, з Новограда-Волинського та Бердичева, дуже потребують теплих речей. Саме ці факти змусили подружжя Ващенків з Житомира не побоятися, з нуля навчитися шити, а потім гуртувати навколо себе небайдужих людей і шити балаклави. Це історія, яка захоплює і надихає, та стає доказом – допомогти армії може кожен. Головне, аби бажання було. Найнебезпечнішим ворогом для українських військових є не бойовики, а холод. І перемога буде за українцями, якщо насамперед перемогти холод. Це усвідомлюють і українські захисники на фронті, і ті, хто проживає на мирних землях. Холод вже почали успішно долати мирним пристроєм – швейною машинкою. Ці жінки віднедавна, окрім основної роботи, швидко і успішно освоїли ще один фах – вони шиють балаклави. Це саме той елемент одягу, якого вкрай не вистачає на фронті нашим захисникам. Прийшов чоловік, сказав, що там потрібні. Попробуй. Я попробувала. Інтернет знайшла, розкрой, зробили, і ми попробували, нам вийшло. Були примірки, перша була, скажімо так, невдачна, бо там ми вишивали з виточок всяких, тут, ну, різне. А вони сказали попроще, ми зробили попроще. Спочатку одна з жінок нарізає тканину, інша готує викрійку, згодом вручну обшивають отвори і фінальна стадія – зшивання балаклави. Швеї-аматорки вже підрахували – на пошиття одного головного убору йде 3 хвилини. Проте користь від такого результату безцінна. Втім, жінки кажуть, у нинішній час інакше і не могли поступити. Ну, я вважаю, що зараз такий період, що, ну, якщо тобі, ну, сказали, ну, попросили допомогти, я думаю, що в такій справі не можна відмовляти. Дякуємо. Вони проявили ініціативу, запропонували, я, ну, мені цікаво, в принципі, цим, і я думаю, що це, ну, для нас, як би сказати, ну, честь, тому що ми допомагаємо нашим військовим. Ми ж там їм допомогти не можемо, хоча чимось можемо тут допомогти. Ну, я скажу так, що, мабуть, якби не підтримували волонтери і обичні люди, то їм би було б дуже тяжко там. І вони це розуміють, і вони це поважають, і вони за счет цього, я вважаю, що вони там і тримаються.
А ось координує таку роботу чоловік Максим Ващенко, який вже проявив себе як волонтер. Вони з дружиною не могли залишатися осторонь. До Балаклави прийшли з не дуже радісної причини. Справа в тому, що ресурси людей, вони не безкрайні. І люди перестали як жертвувати гроші, так і продукти харчування, так і теплі речі. І тому ми саме знайшли в інтернеті, чим ми можемо допомогти ще. А потім мій чоловік сказав, що у нас є машинка, потрібно щось робити. Ми почали. Звісна сеть Facebook. Максим там зареєструвався, знайшов однодумців. Через них всі, скажімо так, з нами почали співпрацювати. Їх балаклави вже зігрівають на лінії фронту. Проте замовлень від військових підрозділів стільки, що Максим створив групу в мережі Facebook. Там знаходять і тих, хто допомагає купувати тканину, вирізати і, власне, шити балаклави. Спілкуємося з волонтерами, такими самими, як ми, це ті ж самі автомайданівці. Зараз зі мною вже зв'язуються люди, які допомагають і 30-й, і 54-й бригаді. І таким чином ми знаходимо ті бригади, які потребують саме ці. А вони потребують? А вони потребують. І дуже-дуже багато. Наразі в нас замовлення на друге число – це 200 штук балаклав, це для 95-ї бригади. І замовлення 80 штук – це для 30-ї. На досягнутих результатах і попри завантаженість роботою, це об'єднання волонтерів не зупиняється. І вже розширили асортимент. Там почали вирізати устілки для взуття. А от, аби відзначити свої вироби, кожну балаклаву почали прикрашати жовто-синьою нашивкою. Таким є внесок небайдужих людей у велику перемогу. Події на сході України спонукали українців до небувалого вияву патріотизму та єднання. Кожен, хто чим може, допомагає військовослужбовцям, які захищають цілісність країни. Вихователі, медичні сестри, нянечки та й сама головний лікар обласного спеціалізованого будинку дитини для солдатів плетуть маскувальні сітки та готують сухі суміші для борщів. Особливі емоції від Таміли Нестерук. Діти сплять, їх вихователі займаються дуже цікавою і потрібною роботою. Вони допомагають нашим воїнам. А як саме, ми покажемо вам трохи далі. А поки тихо, діти сплять. Біля м'яких іграшкових кубиків та м'ячів лежить уже готова маскувальна сітка. Іншу ж білого кольору, адже зараз зима, із клаптиків зношених халатів та простирадов. Дбайливо сплітають руки працівниць обласного будинку дитини. І ми це робимо, плетемо сітки, виховуємо дітей, все паралельно робимо. Я думаю, що з таким настроєм, з таким духом ми обов'язково переможемо. Ви знаєте, я ніколи не думала, що в мене такий високий дух патріотизму жив ці роки як потенціал. А зараз в таку складну годину, коли дійсно наша країна в небезпеці, оцей дух просто став таким актуальним. Організаціям, які шьють спецформу для НАТО, і у них просимо. Вони вже нам, от видите, мішки привозять, кусочки оставляють, а ми вже, дівчатки, режуть і ми в'яжемо. Ми в'яжемо сітку маскувальну для ребят, які в АТО, які захищають нашу країну, нас, Україну. А така хороша ідея нам прийшла нашому руководителю. Світлані Володимирівні, це вже друга. Перша от лежить темна, а це вже друга. Надіюсь, що будемо ще в'язати. 10 на 5. І вторая 4,5 на 10. Там просили ми в організаціях, а тут дівчатки приносили свої старі простині. У кого що є, коротше говоря, халати і списані пеленки, все, що хочеш. Все сюди пішло. Душа болить за нашу Україну. В іншому приміщенні біля кухні смачно пахне сушеними овочами та приправами. Тут готуються сухі суміші для борщів. Надя, ще трошки всипни мені. Так. Зелені сюди. Так. А зараз кладемо. Ще покладемо це. Паста. Так. Так. Хліб це нашим хлопцям. Чудовий житомирський борщ. Це мені. Так.
Зараз почекаю, я гарненько його візьму, щоб наші солдатики могли почитати і гумореску про чудодійний борщ Павла Глозового. І з цієї сторони ми положимо з тобою склад, з чого цей буде готуватися борщ, щоб наші діти були накормлені. І борщ готується недовго, півгодини. Так що буде для їх любов, щоб вони могли ситі захищати наших жінок, наших дітей, і щоб ці наші діти всі вернулися живі. Ми молимо Бога кожен день, і вранці, і ввечері, щоб дітки вернулися всі, всі живі. Бо яка це боль, як когось ми залишаємо на полі бою. Ми приготували український борщ. І борщ по-житомирськи. Щоб хлопці відчули нашу, як то кажуть, любов і допомогу. Чим можемо? Як кажу, як кожна рідна мати чекає свого сина, так і хоче, щоб теплого материнського борщу поїли. Один пакет сухої суміші на 10 літрів борщу готується за 30 хвилин. Усе задля зручності солдат. А ще з великою любов'ю, бо в кожному пакеті гумореска про цілющий борщ та малюнок з крихітною дитячою долонькою. Тепла рожева, жовта рожева долонечка, щоб нашим солдатикам було тепло, щоб їм хотілося усміхатися, та? Теплий колір для наших солдат-воїнів, щоб вони поверталися живими, здоровими. Майже 100 квадратних метрів сітки та 30 пакетів сухих борщів, а ще дитячі малюнки уже готові до відправки на блокпости нашим воїнам, зазначила виконуюча обов'язки головного лікаря обласного спеціалізованого будинку дитини Світлана Урсуленко. Ініціатива була спільна наша, і мені, як керівникові, дуже приємно, що всі її підхватили в колектив, весь колектив. Абсолютно вільний час, коли дітки наші згідно режиму відпочивають, під'єднуються і вихователі, і медсестри, і нянечки, займаються цією справою. Також в обласному спеціалізованому будинку дитини для солдатів в'яжуть теплі шкарпетки. Ідеї про допомогу українській армії з'являються кожен день. І це вселяє надію. Хіба ж можна перемогти народ, у якого навіть діти дворічного віку уже патріоти? Все для фронту, все для перемоги. Такий девіз у житті старше покоління українців пам'ятає дуже добре. Але 90-річна житомирянка Катерина Іванівна ніколи не думала, що доведеться знову повернутися до нього. Дивитися на війну по телевізору, бачити страждання людей та нічого не робити сил не вистачило. І вона вирішила допомогти. Про людину із великим серцем, яка пережила два голодомори, війну, репресії і сьогодні допомагає захистити свою країну, розповість Дмитро Клименко. Я, наприклад, теж хочу якусь допомогу оказати, але я не в состоянии ходити по прийомним пунктам. Я дуже старенька. Мне бы хотелось, чтобы ко мне кто-то домой пришел и взял то, что я могу дать. Цей дзвінок у прямому ефірі програми «Гаряча лінія» здивував не лише нас, журналістів, а й досвідчених волонтерів. За цим тихеньким голосом ховалась неймовірної сили духу людина – 90-річна пенсіонерка Катерина Іванівна, яка спостерігає за життям країни по телевізору. Я більше слухаю. Я її готувати собі і дуже не можу, мені племянниця готує, вона тут на 4-му етажі живе. Дивитись на страждання невинних людей на Сході та солдатів, які героїчно стримують ворога, та нічого не робити, Катерина Іванівна довго не змогла, адже сама пройшла через такі ж випробування. Я все время переживаю за эту войну, что люди, дети гибнут там все. Я ж пережила, и голодомор пережила. Я с 24-го года рождения голодомор пережила. До начала войны мы сытые не были. В 31-м году отца репрессировали, нас шестеро мамы осталось, а я вторая. Тому, не чекаючи, поки ворог прийде до нас, Катерина Іванівна вирішила допомогти бійцям української армії, чим була багата. А це продукти, теплий одяг та металевий посуд.
Ми приїхали до 90-річної волонтерки, аби поспілкуватись із нею та відвести зібрані речі до центру збору допомоги. Буквально за півгодини мешканці цього будинку назбирали от таку кількість різної допомоги. Тут і консервація, тут і теплий одяг, тут навіть є подушки. Ініціатором такого благодійного аукціону стала бабуся, якій 90 років. На дверях під'їзду ми побачили оголошення про те, що о 15-й годині приїдуть волонтери збирати речі для воїнів АТО. Таким чином пенсіонерка організувала мешканців свого та навколишніх будинків. Ну що робити? Ми ж всю війну працювали під девізом «Все для фронту, для побіди». І у мене це залишилося на всю життя. Вона всім передзвонила, сказала, вона домовлялася, що приїхали волонтери. І ми тоді, як можна в такий тяжкий час не підтримати наших солдат? Ми за них переживаємо, ми за них молимося, ми знаємо, що вони відстоюють правду, що вони відстоюють свою рідну Україну. Домовляючись про зустріч із Катериною Іванівною, ми планували відвести зібрані речі на своїй автівці, але їх було так багато, що довелось викликати волонтерів із більшим автомобілем. За час роботи волонтером доводилось бачити різне, але такий випадок у пані Світлани стався вперше. От так просто в такому, в принципі, плані перший раз, що ми приїхали додому. І, в принципі, нас вразила вік цієї жінки, 90 років, скажімо. І ви спілкувалися, да, людина 90 років так спілкується, так думає правильно, так переживає, так свої думки висловлює. Я дуже вдячна, що є небайдужі люди, яких не, скажімо, не торкнулася війна, а вони роблять такі речі і допомагають. В свої 90 років Катерина Іванівна не втрачає оптимізму та надії на перемогу. Ребята, ви наші защитники. Я сама пережила війну отечественную вторую. Знаю, що це таке. Мені приходилось і в госпіталях працювати з раненими, і все. Но я в глибокому тилу була. Вот, я учасник войны, я это все прекрасно понимаю. Здесь я уже в Украине, я украинка, считаюсь гражданская украинка. Вот, уже 27 лет мы здесь живем. Вот так. Так что для меня эта война, это боль душевная и боль за всех вас, ребят, которые вы нас защищаете. Пожалуйста, берегите себя, будьте здоровенькие, возвращайтесь домой. Дмитро Клименко, Ігор Грач. Спеціально для програми «Акценти». Життя таке бентежне, але попри негаразди домінує позитив і добрі починання. Кожен з нас може зробити щось хороше. Головне – не залишатися осторонь подій, фактів і життя. За тиждень розставимо нові акценти. Я дякую, що ви з нашим каналом. До побачення!